Гроші губернатора опозиціонери лишили, утім не без бою. Коли мітингувальники вже розходилися, одного з учасників акції невідомі збили з ніг. Між протестувальниками та правоохоронцями виникла сутичка. Одного з юнаків закували в кайданки. Визволяли хлопця депутати Микола Булатецький та Валерій Воротник. Тим часом невідомі провокатори з місця події зникли, говорять опозиціонери, і закидають владі зумисні провокації. На офіційному сайті обласної адміністрації теж звинувачення у провокації, утім на адресу самих мітингувальників. Їм закидають порушення громадського спокою у центрі міста, наражання людини на небезпеку та провокування сутичок із вартовими порядку. Черкаська міська організація «ВО Свобода» вже звернулася до начальника обласної міліції Валерія Дернового, щоб той пояснив дії своїх підлеглих та покарав за перевищення службових повноважень.